У Португалії очевидцям вдалося зняти вогняний торнадо. Жителі Португалії, де триває боротьба з лісовими пожежами, стали свідками рідкісного природного явища, відомого як вогняний диявол. Відповідне відео, зняте одним з очевидців, було опубліковано на сервісі YouTube. Вогняні смерчі виникають в результаті різких перепадів температур, коли піднята вітром грань змішується з холодним повітрям, утворюючи палаючу воронку. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що через лісові пожежі в Каліфорнії було евакуйовано близько 20 тисяч осіб. За матеріалами сайту News.com.